На сцені театру – кохання, зрада і ненависть. Усі проблеми, які описав класик, відтворені у постановці Володимира Борисяка. Режисер каже, з часом вони не втратили актуальності. Ми не відбігали якби далеко від класичного варіанту. В залі сидить сучасний глядач. І проблематика цієї вистави, п'єси і тих питань, які ми там порушуємо, так чи інакше вона перекликається сьогоднішнім днем. Тут якби руйнація в людях відбувається, в їх свідомості, психології, коли важливіше стає вже честь, слово відходить на другий план. Багатство, збагачення, продажність. У театрі імені Михайла Старицького на зараз ту долю поставили вперше. Стилістично в декораціях художник намагався відтворити українське село. Використав елементи козацького побуту. Доповнює все спеціальна музична добірка. В цій виставі саме музика дуже гарно використана. Музика Ніщинського «Вечорниці», також музика Леонтовича, оскільки дії вистави відбуваються саме в Різдво Христове. Тому використані різдвяні колядки, які саме привезені з Почаївської лаври. От, я думаю, це буде цікаво. Так само вони прикрасять нашу виставу. Актори кажуть, постановка Володимира Борисяка відрізняється від класичної своєю поетичністю. Вона написана, от я ще раз повторюю, що вона написана як битова драма. Він робить її більш поетичну, поетизовану, загострює теми на оцих особистостях молодих, за коханні. Наприклад, багатстві, це алчність до цієї кормушки. Щодо характерів головних героїв, то їх гратимуть без прикрас. Головне – донести до глядача задум режисера. Роль, вона не невеличка, але вона головна, бо це те протистояння, яке існує в виставі закоханих людей, і оця алчність до грошей, до збагачення, до багатства. Оце він такий. І я його так відверто і буду робити. Я його не буду прикрашувати, не буду йому нічого робити. Він буде відвертий злодій. Ти маєш віддаватися і ти маєш передати людині ту думку, яку хотів передати автор і режисер. І ти маєш оце, знову ж таки, щиро спробувати передати. Прем'єра відбудеться 17 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.